типа, ну, старіший, да? Знаєш, звичайний танк. Ну, краще б заграничну, мабуть, техніку. Вона більш броньована. І більш ефективна, мені кажеться. Леопард, мені друзі розказували, які вчились на леопардах, та, ну, були на штурмах теж. То вони розказували, що 72-ки орківські вшиють як каструлю, напевно. Ну, бистро. Один-два снаряди і все, її немає. Абрамси ми ще не бачили їх в ділі. Думаю, теж, напевно, буде нормальний танк. Це нормально буде робити. Перше, це кількість їх. Все робиться кількістю. Чому? Ну, тому що, наприклад, у них, ми знаємо, що у них танків більше, ніж у нас в Україні. І як ми будемо набирати більше також техніки, там у них вийде 2 танки, у нас 4, то у нас вже буде велика перевага. Ланцети зараз вони оце. Дрони оцей ланцет. Типа камікадзе, яке залітає, розривається. Комальтівний строй. Арта. Град. Все, що крупнокаліберне. Ну і ще нельзя з відкритими люками їздити, тому що можуть гранати закинути зверху. Це теж. Живеліна мейнлава у них немає, тому. Ми можемо працювати нормально. Птури. Птури ще. Нам би більше боєприпасів і вогневих засобів. Це тобто танки, артилерія, літаки. Ну і живої сили нам би. Бо хлопці, піхота, вони також і 200, і 300. Там є захист від підриву БК, тут, на жаль, нема такого. Тут якщо БК детонує, то це все, там без шансів.